Віктор Вовк, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Шановні громадяни, протягом 3 років Радикальна партія домагалася належного законодавчого врегулювання міжнародно-правових та внутрішніх питань, пов'язаних із збройною агресією Росії та окупацією частини території України. Ми навіть добилися ухвалення низки постанов парламенту, зокрема щодо визнання Росії державою-агресором. Але принципово не вистачає відповідних норм законів. Так, тривалий час Україна домагається від світової спільноти чітких міжнародно-правових оцінок агресії Росії та відповідного застосування норм міжнародного права і жорстких санкцій. Однак наші партнери справедливо зазначали відсутність відповідних оцінок та положень у наших власних законах. Тож нарешті, після 3 змарнованих років так званої антитерористичної операції, президент Порошенко наважився на внесення проекту закону з сильною правовою позицією України щодо відсічі агресії Росії та деокупації Донбасу. Завдяки тиску депутатів та експертів проект закону враховує позиції, зафіксовані в постановах парламенту, в тому числі ініційованих Радикальною партією. Вперше на рівні закону Росія буде визнана агресором і окупантом, влада ДНР, ЛНР – окупаційною адміністрацією, а бойовики – нерегулярними збройними формуваннями Росії. Після вилучення у першому читанні згадки про ганебні Мінські угоди та доопрацювання до другого читання мали невідкладно приймати закон в цілому. Він радикально посилить позиції держави на дипломатичному фронті, в тому числі щодо міжнародних санкцій та мандату миротворчої місії ООН, зокрема унеможливить включення до неї росіян. Однак ми знову бачимо зволікання влади з прийняттям цього надважливого закону. Президент Порошенко вчергове боїться розгнівати когось за межами країни та знову проявляє слабкість і меншовартісність своєї зовнішньої політики. Радикальна партія наполягає на невідкладному прийнятті закону про деокупацію Донбасу. І кілька слів про чесність і послідовність в політиці. Радикальна партія Олега Ляшка завжди була проти антиукраїнських Мінських угод і надання особливого статусу Донбасу. 4 роки тому, коли інші вагалися, ми заявили про їх антиконституційність і юридичну нікчемність. Ми відкрито відстоювали цю позицію як в Україні, так і на міжнародній арені. Ми не голосували за жоден законопроект для імплементації Мінських угод. Зокрема, голосували проти закону про особливий статус Донбасу, коли за нього була переважна більшість демократичної коаліції. Наша незмінна позиція – зупинка російської агресії не може відбуватися за рахунок здачі національних інтересів. Бажаємо українцям здобуття справжнього миру у наступному році. Дякую.